І він мене познайомив з поетом Володимиром Кудрявцевим. А Володимир Кудрявцев писав не тільки вірші, він вмів дуже добре писати вірші на готову музику. І він каже, мені все одно, сталося так, що я скоріше написав мелодію, музику майбутньої пісні і наспівав йому по телефону. Через два тижні я одержав лист в Чернівцях від Володимира Кудрявцева, де було написано, Павле, я вірю, що наші стожари заспіває вся Україна. Був Зарепад і Зелен сад, і ми були у парі. І Зелен сад, і ми були у парі. І так сталося, що його слова пророчі. Першим виконавцем був Назарій Яремчук.